Депутати Слов'янська забили на сполох. Хтось займається незаконною вирубкою лісових насаджень на території міста та району. Щоденно люди бачать, як через міські дороги курсують машини, завантажені лісом. Та хто й куди його везе, у такій кількості не розуміють. Тож зі скаргами звертаються до депутатів. Громада пользується цими лісами. Це возле села Макатиха, це возле села Собольовка. В течение двух лет происходит беззаконная, значит, варварская вырубка, уничтожение лесов. Это возле Учхоза, там небольшое озеро, да. То есть сегодня жители близлежащих сел, которые находятся возле города Славянска, жалуются, криком кричат, что сегодня это проблема. Це питання народні обранці винесли на обговорення під час засідання депутатської комісії, на яке запросили не тільки екологічну службу, а й поліцейських, та намагалися розібратися, чи є механізм впливу та порятунку лісу. Як зазначають екологи, більшість земель, де здійснюється незаконна вирубка лісу, це землі Слов'янського району або сільських рад. Частина зелених насаджень взагалі не має балансоутримувача. Що касається Собольовки, эти земли не относятся ни к городу, то есть этот лес, он ни к городу не относится, он не относится ни к землям гослесхоза. Это относится к Христищанскому сельскому совету, этот лес. И в первую очередь сам сельский совет должен быть заинтересован, то есть принимать какие-то меры однозначно. Та навіть якщо ліс знаходиться у відомстві лісгоспу, горе лісорубів це не зупиняє. Тільки від керівництва Слов'янського лісгоспу за цей рік у поліцію надано 7 заяв. Не заперечують критичність ситуації і слов'янські поліцейські. За минулий рік відкрито безліч кримінальних проваджень з цього приводу, але вони так і не дійшли до суду. Більше того, за підрахунками поліцейських, сума збитків сягає 1 мільйон гривень. Ну, не було хазяїна, хто мог іти потерпевшим, Поэтому данное уголовное производство, они не ушли в суд, а так, скажем так, просто и остались, потому что нет властника данного, скажем так, данного леса. Но в этом году мы уже немного, скажем так, сдвинули данную ситуацию, нашли общий язык с райдеш-администрацией, были нам даны совместно с прокуратурой письма, поэтому, я так думаю, данные дела уже реанимированы у нас и проводятся там досудебное разбирательство. У цьому році ситуація дещо покращилася. Вже відкрито 2 кримінальних провадження за фактом незаконної вирубки лісу у Райгородку та Слов'янському районі. То возле городила стоят автомобили, на данные автомобили уже наложен арест по суду по Слов'янському, поэтому проводим определенные разбирательства. Я думаю, определенный сдвиг у нас уже есть по этому поводу. Ну, буду говорить, страшно то, что докладывают люди. Может, это будет как-то громко сказано. Но, к примеру, проводим мы отработку на территории города Святогорска, когда сотрудники полиции заходят в лес, просто идут на дым. Заходят в лес, видят людей, которые пиляют деревья, и дуб сам, ствол, они загружают автомобиль, а все остальные, скажем так, веточки, все остальное просто спалювають на території цього, національного парку. У цьому році створені мобільні групи, які проводять рейди по населеним пунктам. Проте зловмисників затримати не так легко. Але вже у березні та квітні головний поліцейський пообіцяв доповісти про результати таких перевірок та затримань. В свою чергу депутати вирішили розробити спільно з колегами зі Слов'янського району програму порятунку зелених насаджень, провести спільне засідання, запросити голів сільських рад та представників лісгоспів. І в свою чергу знайти господаря усім зеленим насадженням у Слов'янську. Я считаю, что если на то пошло, давайте мы думать, каким образом мы найдем балансодержатели на максимальное количество лесонасаждений, которые находятся на территории города Славянска. А таких, извините, я вот считал, буквально сейчас занялся вопросом, 12 гектаров только на Артема. Я имею в виду вот этот сквер, который около Палермо. Давайте, я не знаю, кто будет этим заниматься, поставить задачу, определить, допустим, количество лесонасаждений. Их никто никогда не считал.